Оглядові майданчики планують облаштувати на львівській телевежі. Попередньо концепцію облаштування відпочинкової зони на 192-метровій башні оприлюднило одне із львівських архітектурних бюро, передає «Західнет». Спеціалісти хочуть створити два громадські простори на висоті 40 та 48 метрів. За проектом вони мають триматися на вертикальному стержні, всередині якого пустять два ліфти. Поруч також будуть сходи. Окремі секції вежі планують обгородити металевою сіткою з підсвіткою. А ще, щоб привабити більше туристів, там хочуть відкрити кав'ярні. Зі слів архітектора, облаштування майданчиків може обійтися у півмільярда доларів.